найближчих поєдинках від гору до чемпіонату світу. Зараз Мамати м'яч у сітці. М'яч у центр, боротьбу відправляє Сліна. Боротьба завершується, користь Гульця. Коротко запорожця, вкрадів дотик, передач, хороший пас. На ній посічинав, чинав, вернем його. І січинав, і м'яч, січинав, і січинав. Десятий номер Владислав Лупашко, капітан команди, 13-й Ілля Коваленко, 11-й Младен Бартулович і дует форвардів, 9-й номер Олександр Мішуренко та 49-й Ніка Сітчинава. Ось і перший момент, і одразу на першій хвилині відкриває рахунок. Козак прострілює, козак забувати можна, і м'яч у сітці! На 50! Січинава забуває 1-0, він голець виходить вперед, 12-й гол, Ніки Січинава у цьому сезоні, він здійснює відрив. Відзаміста Козанова, який напередодні не відзначився, 10 залишається у Козанова, вже 12 у Ніки Січинави, нехай з пенальті, рівнього там шансів фактично не було. Зону на Ніку Січинаву, Січинава б'є і забиває м'яч Ніка Січинава! Ми вже без Арманда Лакена, але Ніка Січинава, там є можливість забити і забиває Ніка! Нічого собі, який гол! Так, Січинава забиває другого на матчі. Сильно випадково.